Молоді науковці, ще школярі, мають можливість розробляти власні наукові роботи. Серед них і учениця однієї із луцьких шкіл Марія Котюк, яка сьогодні завітала до мене до студії разом із науковою керівницею, це Оксаною Музиченко, яка є і керівницею секції екології Волинської малої академії наук, а також доцентом кафедри екології та охорони навколишнього середовища Волинського національного університету. Радий вас бачити сьогодні вранці. Складно говорити вранці взагалі про науку, принаймні для мене, для людини, яка не дотична до цієї всієї сфери, але я впевнений, що ви сьогодні зможете мені пояснити, над чим працюєте і що робите. Адже ми не просто так з вами зустрілися, маємо багато перемог. Марія перемогла у двох різних конкурсах, які пов'язані з екологією. Ну, найперше, взагалі, про Малу академію наук. Саме завдяки ній молоді школярі мають можливість розвиватися і створювати власні проекти. Розкажіть про цю співпрацю з університетом, як ось вам вдається працювати ще із школярами, які поки що ще не студенти, а лише будуть абітурієнтами. Дякую за запрошення. Хочу сказати, дуже приємно, що ви звертаєтеся до такого питання, як пошук молодих обдарованих дітей, і, власне, це є завдання Малої академії наук, яка головною ціллю ставить заохотити дітей до наукової роботи, пізнавальної діяльності, бути активними в нашому суспільстві. Тому одним із таких моментів це є їх залучення до наукової пошукової діяльності. Власне, з Марійкою ми вже працюємо не один рік. І одним із таких, скажімо, етапів нашої спільної праці це була участь у конкурсі захисту науково-дослідницьких проєктів. Власне, ми роботу успішно захистили, так, перемогли на обласному конкурсі захисту. Пізніше вона гарно виступила на всеукраїнському конкурсі захисту наукових робіт, які проводить Національний центр Мала академія наук. Це щорічний конкурс. Власне, на цей конкурс запрошуються найкращі діти зі всієї України. В різних секціях вони представляють свої наукові проекти. Хочу сказати, що це достатньо складний етап підготовки, проведення, але якраз він дає нам можливість виявити найздібніших, найкращих наших школярів, які в подальшому, власне, можуть себе реалізувати на міжнародних конкурсах. Ну, от Марійка, власне, так і зробила. Ось, Марія, конкурси міжнародні. Один із них проводили в США, інший проводили в Тунісі. Як вдається брати в них участь зараз, ось в той період, коли не зовсім можна легко подорожувати по всьому світу? Так, дякую за запитання. Власне, Мала академія наук сама заохочує учнів, які пройшли в наступні етапи конкурсу захисту, до участі в найрізноманітніших змаганнях, міжнародних фестивалях науки та техніки, в принципі. Що важливо, що Мала академія наук також пропонує тренувальні збори, де вони рекомендують, яку роботу краще використати, на чому закцентувати увагу і де що можна покращити. За що дуже вдячна Малій академії. Угу. Тобто, фактично, навіть тут, перебуваючи у Луцьку, навчаючись поки що ще так, в школі, можна робити якусь наукову роботу. Цілком. Ну, як бачите, да. Я пропоную поговорити про те, яку перемогу все ж таки отримали. Це конкурс iFest. У ньому беруть участь близько 40 країн світу, так, якщо я не помиляюся. Так. І учасників там теж понад тисячу. Понад тисячу. Вам вдалося отримати перемогу. Розкажіть, яку наукову роботу в галузі екології представляли? Марійка. Так, я представляла науку у секції наук про навколишнє середовище. І моя робота має назву «Особливості поширення Soldago canadensis у фітоцинозах міста Луцька». Власне, Soldago canadensis – це золотарник канадський, рослина, вид північноамериканського походження. На даний момент дуже поширена у рослинних угрупуваннях міста Луцька. У ході мого проєкту я досліджувала його вплив на природні та напівприродні системи міста та отримала дуже цікаві висновки щодо того, що в результаті поширення цього виду
Природні види, характерні для Волині, можуть врешті зникнути. Ну от він був завезений сюди, так, наскільки я розумію. І він не характерний для нашої області, в принципі, це правда. Він для України взагалі не є характерним, тому що це так званий один із тих з групи інвазійних видів, небезпечних, яким вдалося дуже добре тут закріпитися, тобто, в природних системах. Так. Відсутність природних ворогів, конкурентів, хороші умови для його закріплення привели до того, що він натуралізувався, тобто він став тут розмножуватися. Це вже такий кінцевий етап. І він почав активно захоплювати території. Захоплюючи території, він витісняє наші природні види, які характерні. Тобто ми говоримо про зменшення видового біорізноманіття. А це є одна із проблем сучасного світу, коли зникають види. Тобто це є загроза того, що він може призвести до зникнення якихось одних видів і появи нетипових інших видів. Тобто це є достатньо велика проблема не тільки України. Ми бачимо, що в кожній державі є свої такі види. Ну, у нас це один із них, хоча не тільки. Але в Північній Америці з ним живуть, з цим золотарником канадським. Чи є він небезпечним для людини, для тварини? Чи це стосується ось лише фауни? Власне, золотарник не є шкідливим для людини напряму, однак він здатний виділяти певні інгібітори, які будуть впливати на ріст інших рослин. Тому він здатний впливати на екосистему, скажімо, через ґрунт тощо. А для людини та тварини він не становить великої небезпеки. Чи досліджували, який саме вплив це має от на ґрунт, зокрема? Чи це навпаки зашкоджує йому родючості, чи, можливо, все ж таки додає якихось і поживних елементів? Власне, суть моєї роботи була дослідження видового різноманіття, тому не надто вглублялося в вплив золотарника на ґрунт, швидше у те, які рослини зростають там, де його надто багато, та які рослини зростають там, де його майже немає. Які рослини можуть в результаті зникнути, якщо поширюватиметься далі ось цей золотарник канадський? Ну, варто що сказати, що він поширюється в природних угрупуваннях. Це наші лучні луки, наші природні луки, де є звичайні лучні рослини. От, власне, на них найбільше проявляється вплив. Того, що вони менш конкурентноздатні. Якщо ми кажемо про його природній ареал, то там для нього є конкуренти, і він регульований іншими видами в межах свого континенту. Тут таких в нього регуляторів ні рослин, ні тварин немає. Тому його ніхто не поїдає. Тут немає таких в нього природних ворогів, і тому він собі успішно поширюється. Але ми говоримо про те, що його треба якимось чином контролювати. Ну, в принципі, є система заходів, ми вже про це і в роботі зупинялися. Хоча це повинна бути системна і планова для того, щоб врегулювати цей процес. Тобто постійно повністю його знищувати не потрібно, потрібно врегулювати розмноження, ну, так? Звичайно, напевно, що нічого, все в природі, в якійсь мірі воно існує, але щоб цей баланс зберегти, то, напевно, якісь заходи треба все-таки проводити. Які методи ви пропонуєте, зокрема, як ви сказали, в науковій роботі? Можна було б використати комплекс методів, серед яких можуть бути певні пестициди, а також фізичні методи боротьби, як скошування регулярно. Скошування, тому що якщо вчасно його скосити, немає насіння, він, звичайно, на наступний рік площа буде менша і схожість буде менша. Він достатньо такий активний в плодоносіщенні, так? До 100 тисяч насінин може давати одна рослина, тобто це дуже багато, якщо навіть рахувати, що якась частина не зійде. Ну, власне, це механічні і хімічні способи в поєднанні дадуть ось хороший результат. Ну, але це на майбутнє, напевно, наші дослідження вже будуть. Не можу не запитати і загалом про конкурс iFest, який вже відбувся. І українці, як мені відомо, українські молоді науковці там здобули дуже багато нагород. І, наскільки мені навіть відомо, то зайняли перше місце за всією кількістю золотих, срібних, там, бронзових медалей. Розкажіть, які ще проекти були від України представлені, чим вони цікаві? Що ж, доводилось бачити проєкт про дослідження накопичення ртуті у певних рослинах. Також були проєкти про заповідники, національні парки України. Учні дуже активні в створенні проєктів, і це дуже радує.
Ну а загалом, от, чи відомо, скільки ось цих нагород хоча б приблизно отримала Україна? Ну, загалом, якби було Національний центр, він дуже задоволений результатом. Сказав, що 16 золотих нагород отримали, 16 золотих, десь, якщо не помиляюсь, 26 срібних і 9 бронзових. Тобто це дуже велика кількість нагород, які отримала Україна в участі в цьому фестивалі наук, як ми кажемо. Це дуже приємно, тому що це є, власне, ті молоді люди, які є майбутнім нашої держави. Бо багато дуже проєктів це такого прикладного характеру, які в подальшому можуть бути використані для розвитку сучасних технологій. От і це ми бачили, там вони представлені, особливо такого технічного напрямку. Тобто майбутнє нашої науки за школярами. Так, от, я думаю, що так. Марія розробляла ще один проєкт, вже зовсім іншому конкурсі, який має назву Genius Olympiad 2021. І ось він вже відбувався не в Тунісі, а в США. І робота вже стосувалася не золотарника канадського, а пилку рослин і його кількості в умовах урбаністичних, тобто в наших містах. В чому тут, Марія, є проблема пилку і, наскільки я розумію, його недостатньо? Як відомо, однією з важливих екологічних проблем, окрім інвазійних видів, є також забруднення повітря. І ця моя робота була акцентована на тому, що кількість пилку, як вже було сказано, самі властивості пилку, його здатність до запилення досить відрізняються у дерев, які зростають на вулицях з великим рівнем забруднення повітря. Наприклад, найзабрудненішими вулицями у ході мого дослідження виявилися проспект Волі, вулиця Глушець, оскільки саме на цих вулицях було виявлено велику кількість надто гігантського пилку або надто маленького, або ж пилку стерильного, тобто який не здатний до запилення. Це йдуть відхилення, скажімо, вже на генетичному рівні, які спричинюються саме забрудненням повітря. Тому моя робота пропонує моніторинг чистоти повітря, судячи за пилком гіркокаштану звичайного. Звісно, можна використовувати інші рослини, але каштан у Луцьку є досить поширеним. Його багато можна дивитися. А як ви перевіряли цей пилок? Він же ж дуже дрібний, ну сам по собі, так як я розумію. Так, дякую за запитання. Хоч він і малий, використовували мікроскоп. І, власне, у чому перевага цього методу? Так, це те, що не потрібно, скажімо, дізнаватися особливі внутрішні ознаки. Ми судили лише за розміром, що прекрасно видно на мікроскопі, а також у деяких рослин, наприклад, у липи, можна судити за кількістю апертур, тобто, скажімо, таких потовщень на пилку, які теж прекрасно видно. Я зрозумів. А от щодо якості все ж таки повітря, ви кажете, воно брудне. І тут, напевно, запитання і до пані Оксани, як взагалі з цим можна боротися тоді в нашому місті? І чи така ж сама катастрофічна ситуація, як розказує Марія, на інших вулицях? Ну, перш за все, що високий рівень забруднення визначається потоком автотранспорту. Так от, власне, ці вулиці – це є найбільш активні автомагістралі міста, і тому очевидно, що там і найвищий рівень забруднення. Звичайно, Луцьк був побудований в той час, коли не передбачалось такого великої кількості автотранспорту. Варто відзначити, що, наприклад, для таких маленьких міст, як Луцьк, ну, порівняно з іншими містами, таких як Київ, там, Харків, то частка автотранспорту є досить суттєва в рівні забруднення повітря. За останніми даними, це для Луцька майже 75%. Це дуже багато. Це говорить про те, що, власне, регулювання потоку транспорту треба здійснювати, ну, можливо, якимось розв'язками, які виходять за межі Луцька по об'їзним трасам для того, щоб зменшити загальний рівень забруднення повітря. Ну і, звичайно, зелені насадження, як тут суть в чому, що ми показали, що відбуваються зміни, але в той же час зелені насадження є фільтром для забруднень. В них акумулюється дуже велика кількість забруднюючих речовин, і тому, звичайно, якщо є зелені насадження в межах міста, то все-таки вони якимось чином є бар'єром для того, щоб захистити нас від
від того негативного впливу викидів, які йдуть від автотранспорту. Власне, це мало на меті показати, що навіть рослини чутливі до цього, і ми повинні це враховувати. Тобто, грубо кажучи, рослини беруть на себе увесь цей удар від забруднення повітря, але чи не страждають вони самі від цього? Страждають, безперечно. Ми це й довели, що це відбуваються зміни навіть на генетичному рівні. Так? Ну, вже давно відомо, що і листя акумулює, і ті важкі метали, які потім з опадом йдуть. Чому ми кажемо, що не можна спалювати листя? Це не тому, що тільки вуглекислий газ, а тому, що йде накопичення і інших небезпечних речовин в опаді, які потім знову ж таки при спалюванні потрапляють в повітря, і знову ж ми їх отримуємо у вигляді певних забруднень. Ось в чому проблема. Ну, про переможні роботи наукові ми поговорили. Чи плануєте вже якісь далі створювати? Можливо, вже є плани на нові? Ну, плани, напевно, завжди є на майбутнє. Ми будемо їх поки що зараз не будемо озвучувати, будемо намагатися. Це такий відповідальний період зараз, Марійки, 11 клас, так вже йде визначення майбутньої професії. Але я думаю, що наукова діяльність на цьому не припиниться ні в якому випадку, тому що це дуже хороший початок для подальшої наукової роботи, і навіть будучи студентами. Ті, хто пройшли Малу академію, хочу сказати, це дуже впевнені в собі молоді люди, які вже концептуально можуть підійти до проблеми вирішення певної проблеми, тому що вони знають, як це робити, як виконати, як власне представити свої здобутки наукові. Тому я завжди при нагоді запрошую всіх прийняти участь і запрошую до, скажімо так, заходів, які проводить наша Волинська обласна мала академія наук, національний центр. Повірте мені, там дуже багато цікавих заходів, і я думаю, що кожний школяр знайде собі ту частину, ту область, яка його зацікавить. От. А ось чи ви, Марія, плануєте далі пов'язувати своє життя із наукою і продовжувати вже її, наприклад, у стінах університету? Що ж, питання досить нелегке. Я як абітурієнт зараз постійно знаходжусь між кількома виборами, але так, я не хочу залишати наукову діяльність. Мала академія навчила мене, що можна не лише знайти проблему та описати її, а й самому шукати методи для її вирішення. Тому наукова діяльність є не лише, скажімо, для школи чи для вступу, це є щось на кшталт мого хобі. А який би напрямок ви би обирали зараз? До якого схиляєтесь найбільше? Що ж, очевидно, що найбільш актуальним та найбільш цікавим для мене напрямком є екологія, тому, очевидно, екологія. Тому, можливо, зовсім незабаром. Ну, хотілося б побачити її студенткою нашого вузу, все-таки вихованкою. Ну, але ми розуміємо, що, напевно, є якісь ще інші амбітні цілі реалізувати себе. Тому ми завжди бажаємо нашим вихованцям найкращих результатів, щоб вони себе знайшли там, де вони себе бачать. От, і вони були задоволені своїм вибором. Думаю, що співпраця наша буде продовжуватися і в науковій, на науковій ниві вже як студентський. Як тобто студентка. Є цілком варіант, що кафедра екології поповниться чудовою студенткою, як Марія. Я вас ще раз вітаю із цими здобутками, які ви маєте. Бажаю вам отримати ще більше розробити наукових робіт. І я вдячний за те, що ви робите цю роботу, адже я впевнений, що саме молоді люди, які вже починають цим займатися, в яких не згасне той запал, я сподіваюся, пані Оксана, підтримує. Підтримуємо всіх молодих людей. І тоді будемо мати краще майбутнє і будемо більше знати навіть про повітря, яке навколо нас. Тому що я про подібну проблему чую вперше від вас, що це настільки впливає на дерева в нашому місті. Дякуємо. Ми завжди раді допомагати і Волинський національний університет, і Мала академія. Ми завжди підтримуємо наших майбутніх студентів, і ми завжди їх запрошуємо до співпраці. Тому нехай приєднуються, нехай у них все, їхні результати будуть, скажімо так, дуже вагомими в сучасній науці, тому що це є майбутнє наше. Ми, власне, на них і розраховуємо. Дякую вам і бажаю знову ж таки багато успіхів.